Айверс, ви підняли питання по мораторію. Я думаю, що і Ксенія підтримує це, і члени парламенту підтримують. Ми двічі вже уряд протягом останніх 12 місяців встановлював мораторій на проведення перевірок. Думаю, що це треба зробити. Але при цьому ми не можемо постійно робити мораторії, тому що тоді виникає питання взагалі в доцільності цих всіх контролюючих органів. Тому є пропозиція продовжити мораторій, і до парламенту я звернусь з цим, але протягом наступних півроку повністю переписати підходи до проведення перевірок. Тобто це повинно бути просто, зрозуміло, чітко, і за незаконне проведення перевірки суб'єкт, який здійснює перевірку, повинен нести відповідальність. І тоді у них відпаде бажання дурницями займатися. У нас основна проблема проходить в імплементації. Закони хороші, от з виконанням трошки проблема. І тут, Айверс, ви повинні стати оцим основною рушійною силою разом з Ксенією щодо унормування питання проведення перевірок. Це повинна бути відповідальність як того суб'єкта, який перевіряють. Але це так само повинна бути відповідальність того суб'єкта, який здійснює перевірку. Тому, будь ласка, у вас є на це півроку. По розрахунковим апаратам, думаю, що буде правильно, якщо ми запровадимо наступний принцип. Хто має розрахунковий апарат, того взагалі не перевіряють. Хто не має розрахунковий апарат, того відповідно перевіряють.